Сьогодні хотів би я зробити такий невеличкий анонс. Перед нами далі буде три коротких проповіді. Сьогодні в нас аж три проповідники будуть. І, звичайно, один із них – це я. Самий молодший, тому самий перший. От. І знаєте, я хотів би, щоб висвітлили тему проповіді. Я хотів би сьогодні поговорити з вами на таку тему, яка буде називатися «Божий помічник». Божий помічник. Взагалі, сьогодні ми всі будемо говорити про жертовність. От всі ці три проповіді будуть торкатися. Але сьогодні я хотів би проговорити про щось дуже таке цікаве. Знаєте, я отак думав, от представте собі, що одного разу вам телефонує телефон, і з того боку ви чуєте таке: «Алло, доброго дня, це там Давид Пилипович, вам телефонує Архангел Михаїл з Небесної канцелярії той що». І от сьогодні саме для вас випала найчудовіша вакансія – стати першим помічником самого Бога. От представте, вам такі подзвонили і вам кажуть таку пропозицію. От ви погодилися б стати от прямо в цю ж секунду першим помічником Бога? От правою рукою Бога хотіли б стати? Ну, щось так слабовато, да. Ну, я вам скажу, що я хотів би стати. І, мабуть, тоді, коли б я сказав би, звичайно, Архангеле Михайле, я погоджуюсь, коли там на співбесіду, я думаю, він мені скаже, що в мене тут записано, що тобі ще 60 років. От, тому через 60 років ми по тебе прийдемо. От, і тоді я вже міг би стати на вакансію такого повноправного помічника. Але, знаєте, виявилось, що можна стати Божим помічником, можна стати правою рукою Бога, да, який буде допомагати, тут на землі. І не потрібно чекати того моменту, коли ми підемо на небеса. О, це чудово. І тому я хотів би, щоб ми з вами зачитали Слово Боже. Давайте ми відкриємо Євангеліє від Матвія, 25 розділ, з 34 по 40 вірші ми будемо зачитувати. Євангеліє від Матвія, 25 розділ, 34-40 вірші. И я зачитаю. «Тогда скажет царь тем, которые по правую сторону его: придите, благословенные отца моего, наследуйте царство, уготованное вам от создания мира. Ибо алкал я, и вы дали мне есть, жаждал, и вы напоили меня, был странником, и вы приняли меня, был наг, и вы одели меня, был болен, и вы посетили меня, в темнице был, и вы пришли ко мне». Тогда праведники скажут ему в ответ: «Господи, когда мы видели тебя алчущим и накормили, или жаждущим и напоили? Когда мы видели тебя странником и приняли, или нагим и одели? Когда мы видели тебя больным или в темнице и пришли к тебе?» И царь скажет им в ответ: «Истинно говорю вам, так как вы сделали это одному из сих братьев моих меньших, то сделали мне». Знаєте, я отримав певне відкриття, коли читав це Слово Боже, коли готувався. Знаєте, я помітив таку одну річ. Коли ми починаємо служити, ну, взагалі, служити потрібно, і це дуже чудово. Коли ми думаємо про те, що ми можемо допомогти Богу, це для нас таке щось трошки із світу фантастики для нас звучить. Чому? Тому що, ну як, Бог десь далеко, а ми десь ось тут на землі, тут тільки ми бачимо людей. І, в общем-то, коли ми служимо людям, ну, то ми служимо людям. А Бог бачить нашу жертву і десь там записує собі нам на наш рахунок. І потім, коли ми вже прийдемо в Царство Небесне, він нам про це розкаже. Але, знаєте, я сам навіть деколи так думав, що от я, якщо щось служу, то, значить, я комусь просто допомагаю. І це треба робити як для Бога. Ну, правильно, да? Треба ж все робити як для Господа, правильно? І, знаєте, тому перший мій пункт, він звучить так – послужити Богу можна тільки допомагаючи людям. Дивіться, я також думав, що можна так просто людям допомагати і це виробити. Але знаєте, ми деколи думаємо, що служачи людям, ми маємо служити як для Господа. Але служачи людині, ти вже служиш Богу. І це кардинально різні речі. Тобто виходить, якщо я співаю тут на сцені, да, як група прославлення, і я допомагаю кожному, хто стоїть в залі, да? То виходить, я допомагаю співати самому Богу. Так Слово Боже нам каже. Якщо ми допомагаємо комусь з братів наших, якщо хтось був, когось ми бачимо, що там порвані штани, і ми купили йому нові, то це ми, по суті, купили нові штани для Бога. Тобто, які б речі ми з вами не робили? Можливо, це група порядка. Якщо група порядка допомогла комусь сісти,
То представте собі, група порядку допомогла сісти самому Богу. Так говорить наше писання, наша Біблія. Вона каже, якщо Ісус каже, що якщо ви допомагаєте комусь із братів моїх менших, то ви це робите і для мене. І знаєте, я так думав, взагалі, що служіння, воно дуже потрібне. І я навіть для себе виокремив таке, знаєте, дуже цікаве правило. Якщо я не служу, то з Богом не дружу. Отак дуже просто. Ви скажете, стоп, ну як це так? Ну я ж молюсь, я ж читаю Біблію, я ж так стараюсь. Да, читаєш Біблію, молишся, ти з Богом спілкуєшся, і це дуже класно. І класно, якби це всі робили. Але є одна така, один нюанс. От якщо ми згадаємо наших найкращих друзів, які в нас взагалі є, чи достатньо нам лише просто поговорити з друзями? Звичайно, ми ж хочемо від них якихось дій. Особливо, коли нам важко, коли нам тяжко, якась ситуація. Ми хочемо, щоб до нас прийшли наші друзі. А тепер дивіться, якщо Бог сказав, що єдиний метод, який ми можемо доторкнутися до Бога, єдиний метод, який ми можемо взагалі якось йому допомогти, це тоді, коли ми допомагаємо особисто людям. Правильно? Амінь. Давайте скажемо амінь. І тому кожного разу, коли ми служимо комусь, ми служимо самому Богу. Я хотів би, щоб просто ми це запам'ятали. Знаєте, у нас вчора було відкриття підліткового клубу, і все було чудово, була славенна, класна була програма, було багато підлітків, і все було чудово. І я був один, скажімо, з організаторів або тих, хто допомагав там певні речі робити. І знаєте, ще перед тим, як почалась наша така зустріч, я там шукав одну людину, і кажуть, от вона там щось робить в туалеті, щось там прибирає, там іди туди. Я заходжу, я ще не спів зайти в туалет. Як там така стіна благовоння, як зустріла мене? І я розумію, що я в такий туалет я заходити не хочу. От взагалі не хочеться просто. І я розумію, є два нюанси. Перше, якщо не хочу заходити я, то чи захоче туди заходить Бог? От логічне, да, питання? Хорошо, якщо туди будуть заходити підлітки, для яких ми оце служимо, то вони коли туди заходять, вони будуть відчувати дискомфорт? Будуть. А якщо будуть, то це значить, що буде відчувати дискомфорт сам Бог. І тому я йду до самого головного організатора нашого і кажу, ти не проти, якщо я піду зараз в магазин, куплю, як це називається, дезінфікцируюсь цей, Доместос, куплю пшикалки для того, щоб освіжуючи повітря. І каже, та, якщо тобі не важко, да, купи. Я пішов, купив. Думаю, мабуть, там мила ще з самого будівництва не було, не стояло. Думаю, куплю ще мило, щоб було, щоб можна було руки помити, ну це ж нормально. І знаєте, я приходжу, беру цей Доместос, все помив там, в общем-то, обробив, попшикав. І я вже розумію, ну якщо вже я хоча б сюди вже зможе зайти сам Бог. І тому виходить, всі підлітки, які заходили туди, це означає, що тим я зміг послужити, а так само я тим зміг послужити Богу. Казалось би, така проста річ, але навіть в такому ми можемо служити Богу. Друге наше, якщо ми вже почали служити, і ми знаємо, що це дуже важливо для того, щоб дійсно мати справжню дружбу з Богом, другий пункт, скажімо, така думка, служиш людям, не халтур. Я впевнений, що ми в церкві, ми знаємо, що таке халтура, ми знаємо, що таке халтура, в принципі, коли щось робиться неякісно. Знаєте, я згадую свій приклад, коли я був в більш такому підлітковому віці, я жив з батьками, і нам, наприклад, казала, мама мені каже, іди попилисось там кімнату. Хорошо, я ж собі там пилісошу, там туди-сюди. Кажу, мама, я все попилісосю. Хорошо, мама піднімається, каже, так тут ж грязно. Я такий кажу, та ні, я ж так вроді би пилісосив. Знаєте, як ти пилісосиш там? Туди раз, сюди раз, ну, і, в принципі, хватить. Або там кажуть, що, хорошо, треба йти пособирати яблука. Ти йдеш, собираєш яблука, які попадали, тобі так не хочеться, зібрав піввідратки, кажеш, все, можна я додому піду? Вони кажуть, так там ще три кучі лежить, куди додому? І ти думаєш, ай, ладно, ще там пару яблук докинув, і там таки кажеш, ну, ладно, потім, я зайнятий. І я думаю, всі, в кого діти є, ви з цим стикалися. І всі діти, у кого є батьки, ви теж з цим стикалися. Але знаєте, я помітив одну таку річ. Коли ти починаєш доволі таки довго служити, у тебе теж таке виробляється, скажімо, відчуття халтурності. А ти думаєш, ти вже забуваєш, що ти служиш Богу. Ти бачиш, що це там
Зінаїда Петрівна, і ти вже розумієш, що це людина, і ти вже якось, ти вже не хочеш служити. Ну, якось, ну, я так якось зроблю, а там вже, ну, хай Бог розбереться сам з нею. От так я буду служити. Але послухайте, якщо ми служимо напряму Богу, ми вже з вами говорили, що кожен раз, коли ми якось маємо якісь торкання, так, дотик якийсь певний в служінні кожній людині, то це означає, хіба ми можемо мати таку халтуру, коли ми служимо самому Богу? Якщо хтось потребує так, щоб купити комусь, наприклад, нову сорочку, чи ми змогли б Богу купити якусь порвану сорочку, чи там, знаєте, з такими кругами, там, підмишками? Ми ж таки Богу не зможемо дати. Нам було б стидно. Мені було б дуже стидно, якщо Богу я дав би якусь халтуру. І тому, знаєте, кожного разу, коли ми відносимося до служіння, я хотів би, щоб ми пам'ятали, ми все рівно служимо Богу. Тому, якщо я служу людям, я не буду халтурити, я буду відноситись до цього максимально серйозно. І наступна, скажімо, думка або відкриття, це те, що цінність мого служіння оцінюється ціною моєї жертви. Цінність мого служіння оцінюється ціною моєї жертви. Я помічаю, я, наприклад, дуже люблю дивитися різні там відео в одній соціальній мережі, от, там, про якихось багатих людей, про тих, хто чогось добився. Люблю дивитися на пастирів, які чогось добилися. І так чудово їх слухати. І ти так деколи сидиш і думаєш, я так хочу бути похожим, як оцей служитель. Або так хочу бути успішним, як цей там підприємець. Я так хочу, щоб в мене так було все класно. Ну, ви хотіли б так бути? От, наприклад, ви служите, ви хотіли б бути таким, як там пастор Микола? Ви аж заживилися. Ну, я б хотів би, наприклад. От я бачу от служіння, проповіді, все. Я думаю, все, я б хотів бути, от, як мінімум, хоч чуть-чуть, но похожим от на пастора Миколу, от такому служінні. Да? От. Але є тут одна проблема. Якщо я хочу бути похожим на результат, який має пастор Микола зараз, але я не хочу проходити той шлях, який проходив пастор Микола. Я хочу оце все, оцей весь букет, який вже в кінці є, я вже хочу його мати. А тут деколи ми думаємо, о, та мені там щось важко стало, все, я не буду, я кидаю це служіння, мені воно не потрібно. Так послухайте, цінність нашого служіння, вона оцінюється ціною нашої жертви. Якщо ти хочеш бути успішним служителем, неважливо навіть, ти хочеш бути успішною людиною в цілому, тобі прийдеться за це класти якусь ціну. І я навіть зараз не говорю за гроші. Я говорю, ціна в першу чергу тут, в серці, далі тут, а потім ідуть наші діла з вами. І ви знаєте, безкоштовне лише спасіння, а за все інше потрібно прикладати зусилля. Знаєте, один був приклад такий, один з пасторів приїжджав на така була конференція, і була можливість до нього вийти, і щоб він якби так помолився за тих служителів, які були просто в залі. І знаєте, виходить людина одна і каже, пастор, я хочу бути от таким класним, як і ви. От ви такий служитель, от просто не служитель, а просто, я не знаю, там, просто супер. Я хочу отак бачити ваше помазання, я хочу, щоб люди так зцілялися. Я хочу, щоб в мене був такий і достаток, і все. Я хочу, от, щоб все це у мене було так, як у вас. А той такий, який має молитися такий, каже, а ти точно впевнений, що ти цього хочеш? Він каже, 100% я хочу цього, все. Каже, хорошо, я буду молитися. І він починає молитися. Боже, дай йому пройти весь цей шлях, який пройшов я. Коли я був в бідності, коли мене спіткала хвороба, коли в мене були труднощі з друзями, коли в мене труднощі були з різними відносинами, хай він пройде це ж саме, хай він побуває на тому самому дні, якому був я, і хай він буде благословений. Ну, така собі, да, молитва, кажеться. І що ви думаєте? Цей пастор поїхав. Все, що молився за нього цей служитель, з ним все це сталося. Всі ці випробування, все це до нього прийшло. Але ви знаєте, він їх пройшов. І тепер він також став служителем. В нього стала велика церква, і він вже служить з тим помазанням, яке має. Тому, якщо ми хочемо щось, щоб нам пройшло відразу, ми хочемо результат. Але знаєте, що до цього результату нам з вами потрібно дійти. І, знаєте, одного разу я просто отримав таке відкриття, коли я просто молився. І, знаєте, як для молоді, для підлітків, для служіння потрібні завжди фінанси. Їх потрібно багато. Їх не буває достатньо. Дасиш мільйон, завтра підемо, скажемо, два. Дали два, скажемо, чотири. Ну, коротше, все умножається у нас.
І тут одного разу я теж такий сижу, я, Бог дав мені, знаєте, таку, він показав служіння, яке має бути, оце має бути отак, отак і отак. І він мені каже таку річ. Я кажу, я хочу, щоб отак було. А він каже просто, жертвуй. Я такий, в смислі? Ну, в смислі, ну жертвуй. Що тобі треба, гроші? Візьми свої гроші, пожертвуй туди, а чого ти сидиш? Ви знаєте, після того я почав трошечки думати про те, що за все наше служіння потрібно платити. Після цього в моєму бюджеті з'явилася нова стаття, яка називається «Служіння». І тепер постійно, кожен раз, коли я приходжу додому після того, як отримав зарплату, туди йде певна сума. Тому що я знаю, якщо я хочу вкладати в служіння, я маю для цього щось робити. Я маю класти якусь для цього жертву. І я думаю, що можемо вже піднятись. Ще останній приклад буквально вам розкажу. Одного разу десь на сході, в одній країні, ну, ви знаєте, там, де більш релігія мусульманство, от там є також християни, і вони дуже вірні. І от був один пастор, от, і в нього в церкві був теж один служитель, був пілот. Він був пілот просто першокласний. Але також він був служителем домашки. У нього було там десь, ну, знаєте, ну, може, 5 чоловік, 4 чи 5 чоловік у нього було взагалі. Тобто, ну, ну, така домашечка невеличка. І одного разу до цього пілота приходить дядько один з іншої компанії і каже, а це була компанія одна з самих відомих у світі. Каже, слухай, каже, я тобі пропоную ось, ось такий спектр позитивних речей, які ти отримаєш. Ми тобі дамо соціальне забезпечення, тебе буде класний дім, тебе класний буде досвід, в тебе все буде. От все, що ти мрієш, у тебе все буде. Зарплата твоя просто буде космос. І йому це предложили. І він відмовився. І тоді приходить до нього, каже, слухай, вже в церкві приходить, каже, слухай, скажи, чому ти відмовився від такої перспективної роботи? Він каже, тобто чому? У мене ж домашка. Як я можу її кинути? Як, на кого я оставлю їх? А це також приклад жертви. Знаєте, я хотів би, щоб ми зараз мали молитву, помолилися про те, щоб... Дійсно, про те, що ми говорили, що послужити Богу ми можемо тільки тоді, коли допомагаємо людям. Що якщо ми служимо, то ми не будемо халтурити. Що цінність нашого служіння, вона буде оцінюватися нашою жертвою. Знаєте, щоб ми просто віддано служили Богу. От за це і помолимося. Щоб не було ніякої халтури, нічого, щоб ми просто віддано від цього серця ми служили нашому Богу. Дорогі Батько Небесний, ми дякуємо тобі за цей прекрасний час. Ми дякуємо тобі за нашу церкву, за всіх братів і сестер, які поруч із нами. Боже, ми дякуємо за те, що ти не покинув нас, ти прийшов на цю землю. Боже, ми дякуємо за те, що ти даєш нам можливість також допомагати тобі. Ми дякуємо за те, що ми можемо служити один одному. Господь, і в цьому служінні є ти. Боже, я прошу тебе, дай нам кожного разу, коли ми служимо комусь, ми бачили тебе в першу чергу. Ми не бачили не людину, а ми бачили тебе. Щоб кожен раз, коли ми приходили, ми, Боже, ми не халтурили. Боже, щоб ми завжди допомагали людям. Боже, благослови, щоб дійсно, можливо, будуть якісь важкі етапи нашого життя, в нашому служінні. Але дай нам сили пройти це все. Дай нам сили вкласти в цю жертву, яку нам прийдеться прийти, для того, щоб в майбутньому ми змогли ще більше людям послужити, ще більше розповісти про тебе, Господь, щоб це приносило плід в царство твоє. Ми дякуємо тобі за все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І давайте прославимо нашого Господа. Ми можемо присаджуватися. Я всех приветствую на благословенном третьем потоке. И тема, на которую сегодня я хочу говорить, или мне выпала честь на нее говорить, она, наверное, может быть для некоторых не совсем приятная, может быть островатая такая. И наша тема, аминь, и наша тема, да, тема наших размышлений, нашего разговора, это материальная жертва в нашей жизни. Это материальная жертва в нашей жизни. Поэтому пусть Господь благословит нас сегодня принять Его Слово. Знаете, если Библия учит нас о материальной жертве, о жертве в финансовой сфере, то мы, значит, должны этому учиться. Мы не имеем права обходить вот такие вот темы, которые, возможно, не совсем нам приятны стороной. И давайте начнем. Сегодня моя цель
знаете, на основании Божьего Слова показать принцип работы или механизм работы жертвы финансовой в нашей жизни. И тема моей проповеди звучит так. Успешный стартап. Я смотрю, сразу у всех бровки так нахмурились, потому что многие не понимают, о чем я говорю. Я сейчас постараюсь объяснить простыми словами. Вообще, что такое стартап? Стартап – это только буквально вот недавно образовавшаяся какая-то молодая компания, которая имеет супер какую-то инновационную идею. И не просто ее имеет, а она ее реализует. И благодаря ее реализации компания начинает разрастаться, компания имеет колоссальный успех и экономически хороший темп роста. Почему я назвал успешный? Да потому что из 100% стартапов, которые выходят на рынки и хорошо стартуют, 80% впоследствии исчезают с рынка. И только 20% перерастают в крупные компании и огромные корпорации. И сегодня я хочу поговорить вот об этой суперидее. В нашем случае это откровение, это вот понимание вот этого механизма жертвы. И давайте обратимся к Божьему Слову. Потому что Божье Слово нам много говорит о жертве. И отрывок из Писания – это книга Бытие, 15 глава, с 1 по 6 стих. «После сих происшествий было слово Господа к Аврааму в видении, и сказано: „Не бойся, Авраам, я твой щит, награда твоя весьма велика“. Авраам сказал: „Владыка, Господи, что ты дашь мне? Я остаюсь бездетным. Распорядитель в доме моем этот Елиезер из Дамаска. И сказал Авраам: „Вот ты не дал мне потомства, и вот домочадец мой, наследник мой“. И было слово Господа к нему и сказано: „Не будет он твоим наследником, но тот, кто произойдет из чресел твоих, будет твоим наследником“. И вывел его вон и сказал: „Посмотри на небо и сосчитай звезды, если ты можешь счесть их“. И сказал ему: „Столько будет у тебя потомков“. Авраам поверил Господу, и он вменил ему это в праведность». Вы знаете, Авраам был верующим человеком. Авраам был не просто другорядным верующим человеком. Авраам был послушным Богу, который выполнял Божьи поручения, который не ослушивался Господа и был верным ему во всем, чего Бог требовал от него. Но несмотря на это, в жизни Авраама была небольшая проблема. Хотя, с другой стороны, наверное, не небольшая, а как раз-то глобальная. Несмотря на то, что у Авраама много чего было, у него не было самого главного, то, чего он хотел. У него не было детей. Он не имел наследника, и что бы они ни делали с Сарой, как бы они ни старались, а у них ничего не получалось. Вы знаете, я думаю, что на этой почве Аврааму было очень тяжело. Я думаю, что на этой почве часто и много было конфликтов в его семье. Возможно, кто-то пытался обвинить друг друга в бесплодии, сделать виноватым. Я думаю, что эта ситуация имела над Авраамом какую-то даже власть. И Авраам был часто подавленным, и Аврааму было очень плохо. Знаете, но в один какой-то момент Авраам в общении с Богом излил эту боль из сердца и сказал Господу о том, что: „Боже, у меня нет детей, у меня нет сына, у меня нет наследника, у меня ничего нет“. И знаете, Бог не замедлил. Бог в этой молитве сразу дал Аврааму обетование о том, что из его чресел произойдет сын. То есть он родит сына, он родит наследника, но не просто одного, а еще и станет многодетным отцом. Библия говорит о том, что он будет отцом народов, он будет отцом миллионов. И Бог дал ему это обетование. Знаете, самое что интересно, что после того, как Бог дал ему это обетование, в жизни Авраама ровно ничего не поменялось. После того, как Бог ему что-то пообещал, то, в чем нуждался Авраам, Авраам на следующий день этого не получил. Детей у него так и не было. Даже одного, не говоря уже о каких-то миллионах. Знаете, хотел бы провести такую параллель с нашей жизнью. Знаете, среди нас, верующих людей, есть
большое количество, в основном, основное количество хороших верующих христиан, хороших людей, которые служат Господу, которые стараются жить честно, которые, ну, для многих, возможно, являются даже примером, но несмотря на это, даже у таких людей в жизни бывают финансовые трудности. И очень часто бывает какая-то финансовая нестабильность, и очень тяжело, знаете, и люди выживают от зарплаты до зарплаты, потому что кому-то надо платить за съемное жилье, а на сегодняшний день это очень тяжело. Кому-то надо заплатить за коммунальные услуги, а кому-то хочется отучить своих детей и дать им хорошее образование, но они сегодня не имеют достаточного количества финансов и очень от этого страдают. И имеют неполноценную жизнь, несмотря на то, что эти люди находятся в Господе, несмотря на то, что эти люди, они в церкви, и эти люди, возможно, служат даже Господу, они имеют вот эту вот неполноту и вот этот такой тягарь на сердце, который есть в результате того, что есть такая вот финансовая нестабильность. И знаете, что самое интересное? Что несмотря на то, что мы с вами в Библии имеем множество обетований о нашей материальной жизни, о том, что Бог нам сказал, что мы будем иметь жизнь с избытком, к большому сожалению, многие из нас проживают жизнь в убытке. Несмотря на то, что мы имеем вот эти обетования, в нашей жизни по факту ничего не меняется. От того, что мы знаем, что мы, что Бог нам пообещал быть богатыми, ну, скажем, или же финансовую стабильность, да, так скажем, избыток, на самом деле его не имеем. На самом деле его не имеем. Вы знаете, из этого следует сделать один очень важный вывод для каждого из нас. О том, что знание Божьих обетований о нашем материальном обеспечении нас материально не обеспечивает. Дорогие братья и сестры, знание Божьих обетований о материальном обеспечении нас материально не обеспечивает. Не обеспечивает. В обетование нужно не просто верить, в них нужно войти. Аминь. В них нужно войти. В них нужно войти. Хорошо, давайте вернемся к Аврааму. Что происходит дальше? Через какое-то время, нелегкое время, прошу заметить, потому что там даже у Авраама были сбои, несмотря на то, что Бог дал ему обетование, когда они попытались со служанкой решить этот вопрос, но так у них ничего хорошего из этого не вышло. Но был такой скос. Знаете, и наконец-то все равно настал тот момент, когда Бог дает Аврааму долгожданное. Он дает им возможность родить ребенка. И у них в семье появляется сын, которого зовут Исаак. Вы знаете, я думаю, что Авраам очень много времени уделял своему сыну. Он его воспитывал, он катал его на колясочке, он, возможно, рассказывал ему какие-то сказки, рассказывал какие-то истории, как Бог ему когда-то сказал вывести народ и покинуть землю, да, Сура Халдейского, когда Бог давал ему повеление. Я думаю, что он много времени уделял. Знаете, и Библия говорит о том, что Исаак был единственный и возлюбленный. Это очень важно запомнить. Исаак был единственный и возлюбленный. Знаете, и однажды, когда Авраам, возможно, строил какие-то планы на будущее, он видел Исаака где-то уже далеко в будущем, как он помогает ему, как он управляет его большим имуществом, то, чем он имеет. Однажды в его сердце постучался Господь и говорит: «Я хочу, чтобы ты взял Исаака и отнес на жертвенник». Я даже не буду пытаться комментировать этот момент, я даже не знаю, как Авраам это переживал. Но сделаю маленькую поправочку, может, для тех, кто первый раз туда. Бог не нуждается в человеческих жертвах. Богу человеческие жертвы не нужны. Знаете, и вот Авраам все-таки принимает решение, принести Богу жертву. Знаете, я думаю,
Это мое такое понимание, насколько я понимаю. Когда Авраам видел вот эту ситуацию своими глазами, я думаю, что он ее представлял, как он это все делает, как он заводит своего сына на жертвенник и совершает вот этот акт жертвоприношения. Я думаю, что он все время это рисовал в своей голове, и для него это было потерей. Для него это было стрессом огромнейшим. Он понимал, что он потеряет самое любимое и самое родное, что у него есть, и единственное. Но в Божьими глазами это была не потеря. В Божьих глазах это была дверь к тому, чтобы он вошел в обетование, которое Бог пообещал ему. И вместо одного сына, вернее, вместо отцовства над одним стал отцом миллионов. Дорогие братья и сестры, вы знаете, что нам часто кажется, вот если бы у нас, вот если бы у меня сегодня было бы много денег, я бы пожертвовал, я бы спас бы, нищих бы не было в моем городе, не было бы никаких голодающих, не было бы людей с проблемами, но вот если бы у меня были деньги, я бы построил храм, я бы построил бы новые здания для служений, я бы сделал все самое необходимое, в чем нуждается тело Христово, но если бы у меня были деньги. Знаете, те, кто так думает, никогда не будет их иметь. Амен. Те, кто так думает, никогда не будет их иметь. У нас никогда не будет финансов, если мы будем думать, или давайте скажем так, жертвовать Богу из того, что у нас будет. Жертвовать надо из того, что есть. Жертвовать надо из того, что есть. Жертвуя, дорогие братья и сестры, мы ничего не теряем. Если мы платим жертву, мы с вами ничего не теряем. Через жертву только приобретается. Через жертву мы можем только приобрести, но на самом деле ничего не теряем. И сейчас на примере Авраама я постараюсь объяснить, как это происходит. Смотрите, что происходит. Бог сказал Аврааму принести на жертвенник единственного сына. Когда Авраам принес его и положил на жертвенник, и уже хотел совершить сам вот этот акт жертвоприношения, и занесший, так сказать, орудие, Бог увидел, что в своем сердце Авраам отпустил. Посмотрите, для Бога самое главное увидеть, что наше сердце принадлежит Господу, а не кому-то и не чему-то. Когда мы отдаем это, Бог нам даст гораздо больше. Бог нам даст гораздо больше. Смотрите, что происходит. Бог останавливает эту процессию через ангела. Говорит, собирай. Исаак встает с жертвенника, подходит к Аврааму. Потом из-за угла выходит барашек. Бог дает уже заместительную жертву. Дает агнца этого, которого он приносит в жертву для Господа. Все остается то же самое. Но и больше. Вот это самое главное. Авраам именно с этого момента, с момента жертвоприношения, с того, что у него было, с самого единственного, самого дорогого, входит в обетование и становится отцом народов. Смотрите, что написано. «И сказал, мною клянусь, говорит Господь, что так, как ты сделал сие дело и не пожалел сына твоего, единственного твоего». Это очень важно. «Не пожалел сына своего, единственного своего». Мы не чужим жертвуем, мы жертвуем своим, единственным. И для Бога это очень важно. «То я, благословляя, благословлю тебя и умножу, умножая, умножу семя твое, как звезды небесные и как песок на берегу моря». И как песок на берегу моря. Дорогие братья и сестры, на самом деле, во всей этой таком жизненном отрезке Авраам ничего не потерял. Он ничего не потерял, он только приобрел. Ну, а если и потерял что-то, так это всего лишь пару килограмм своего веса, потому что, возможно, ему это решение нелегко далось. Он сильно волновался, сильно переживал. Поэтому жертвовать полезно. Жертвовать полезно и для нашего организма. Скажу так. Хорошо. И пример. Хочу привести один пример из своей жизни. Знаете, наверное, в 12 или в 13 году я вышел с центра реабилитации. Я был зависимым человеком, я был наркоманом. Прошел реабилитацию, вернулся в семью. Знаете, и где-то вот в сердце было всегда такое желание помогать таким, как я. Вот служить таким людям, как я.
И все, что я делал, я не служил в церкви. Я не служил в церкви. И моя жена была лидером домашней группы, я ходил к ней на домашнюю группу. Но в свободное время я всегда выходил на улицу, где-то встречался с наркоманами, общался с ними, разговаривал с ними. Говорил, давай я тебя завезу в центр, давай куда-то завезу тебя. И много людей соглашалось. Знаете, я их брал, отвозил в центр реабилитации, естественно, отвозил в бесплатные. Знаете, в бесплатные по одной простой причине. Потому что у меня не было возможности платить. Знаете, и самое страшное из всего этого, что буквально по прохождению там нескольких дней всегда эти люди уходили оттуда. Потому что условия другие, тяжелые. Работать надо с утра до вечера, потому что основная цель – обеспечить себя. Знаете, и в один прекрасный момент Бог постучался в мое сердце и сказал, ну если ты хочешь, чтобы они хорошо реабилитировались, если ты хочешь, плати за них. А я говорю, Господи, да я только с центра, я пустой, как барабан. Мы с женой стараемся как-то проживать, достаем эти копейки. Ну, уже нелегкое время было. Последствия с моего греховного образа жизни. Знаете, ну Бог сказал, плати. Я тогда для себя понял такую штуку. Знаете, что Иисус Христос за меня заплатил огромнейшую цену. Он отдал свою жизнь. А я своими деньгами могу приблизить людей к спасению. Знаете, я сказал, Господи, я буду это делать. Я начал собирать там, что у меня было. Знаете, вот, так, вот такое. Каша. Я даже признаюсь. Моя жена там сидит, она услышит, наверное, первый раз это сегодня. Не, наверное, точно первый раз. Даже когда я завозил людей и брал обязательства, чтобы платить за них, и у меня не было возможности. Я наркоманом был, я так не поступал. Я снимал свое обручальное кольцо, шел, закладывал в ломбард. Друзья, я наркоманом не закладывал ничего, но кольцо свое обручальное закладывал для того, чтобы получить деньги и пойти заплатить за спасение людей. И мне было очень тяжело. И в семье было очень тяжело. Но знаете, что самое интересное? Настало время. Настало время, когда Бог начал благословлять. Когда Бог начал давать дополнительные заработки, которые в 3, в 4, а то и в 5 раз гораздо больше основного. Знаете, моя семья ни в чем не нуждается. У нас есть все самое необходимое сегодня. У нас есть что есть, у нас есть хлеб к хлебу, у нас есть крыша над головой. Нам есть что одеться, что обуться. Мы имеем возможность поехать на отдых. А еще самое главное, что мы имеем, такую возможность служить финансами людям, которые сегодня не имеют возможности что-то изменить в своей жизни. Я не прогадал. Я ничего не потерял, могу вам сказать с уверенностью. Вообще ничего не потерял, я только приобрел. Поэтому, дорогие братья и сестры, пусть нас Господь благословит. Давайте встанем на наши ноги. Знаете, перед молитвой я хотел сказать один момент. Что двигало Авраамом отдавать последнее во имя Господа? Это познание Бога. Я думаю, что когда он шел со своим сыном, он все время себе твердил, Бог усмотрит. Бог усмотрит, Бог усмотрит. Я не знаю, как это будет, но ты, Боже, больше всего ты усмотришь. Я бы хотел, чтобы мы сегодня даже помолились с вами не о том, что нам надо жертвовать, а о том, чтобы Бог нам открылся, как Бог, который усмотрит, как Господь Иегова Ира. И когда мы познаем Бога с этой стороны, то мы будем жертвовать. Мы будем отдавать, нам не будет жалко, потому что мы будем давать на Божье дело, а Бог нас будет благословлять. Дорогой наш Господь Иисус Христос, я молю и прошу Тебя, пожалуйста, благослови сегодня церковь Твою. Откройся нам, как Иегова Иры, как Ты когда-то открылся Аврааму, Господь, и он принес в жертву единственного и возлюбленного сына, Господь, и утвердился в том, что Ты Бог, который все усмотришь. Ты его не оставил, Ты его благословил, Ты умножил все, что он принес Тебе, Господь. И я прошу, благослови нас сегодня познать Тебя как Бога, который усмотрит все в нашей материальной сфере во имя Иисуса Христа и научи нас жертвовать. А Тебе, наш Господь, за все честь, слава и хвала во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Можете сідати, будь ласка, на свої місця. Для мене сьогодні велика честь
стояти за цією кафедрою, ділитися з вами словом. І я буду завершувати серію, в принципі, 9 проповідей про жертовність. І мені б хотілося би завершити цю серію проповідей найбільшою жертвою і найважливішою жертвою, яка є в нашому житті, на яку ми рівняємося, це жертва Ісуса Христа. Тому тема моєї проповіді називатиметься «Жертва ціною життя». І от скажіть, будь ласка, з чим у нас асоціюється жертва? Поза межами храму, поза межами церкви. Найчастіше ми чуємо це слово в якихось новинах, в негативних новинах, там, де хтось комусь зробив недобре, і цій людині тепер погано, і її називають жертвою. Ви згодні зі мною? Ну, найчастіше тільки жертва десь в негативному значенні цього слова. Але навіть якщо ми ще заглибимось далі, то словник говорить, що жертва – це той, хто був позбавлений життя. І тоді я почала задумуватись над цим, але чому слово «жертва» разом з іменем Ісуса Христа набуває зовсім іншого значення? Чому разом з іменем Ісуса Христа це великий подвиг, це велике звершення, яке змінило світ, це значення безмежної любові? І тому я б хотіла сьогодні разом з вами спробувати розібратися над цим запитанням, як же жертва Ісуса Христа змінює значення цього слова? Як від жертви до переможця дійшов Ісус Христос. І основою для своєї проповіді я взяла відомий вірш з Євангелія від Іоанна 3,16. Ми можемо бачити його на слайдах. «Ібо так возлюбив Бог мир, що віддав Сина Свого єдинородного, дабы всякий віруючий в Нього не погиб, но имел жизнь вечную». І тому давайте ми почнемо спочатку. Як же від жертви стати переможцем? І коли ми подивимося на першу частину вірша, то нам хочеться задати запитання, а як же все почалося? Якщо від жертви до переможця, з чого все почалося? Ну, дуже просто. «Ібо так вас любив». Все почалося з любові. Але там хочу вашу увагу звернути на маленьке слово «Ібо так вас любив». Не просто полюбив, тут є підсилювальна частка «так». Ви розумієте, так полюбив, що він був готовий і віддав своє життя за кожного з нас. Якщо чесно, я дуже часто задумуюсь над цим, а от якби переді мною стояв такий вибір, чи змогла б я віддати своє життя за когось чи за щось? Я навіть не уявляю, наскільки ця любов сильна, і чи змогла б я зробити цей крок. Бо, знаєте, не завжди вистачає сил ближнього любити, або навіть просто добре до нього відноситься. А тут така справжня любов, яка змусила, і Ісус захотів зробити цей крок, щоб померти за кожного з нас. І розкажу вам маленьку історію про те, як я стала пастором підліткового служіння. Я хочу підкреслити підліткового служіння. До того, як мені запропонували прийняти цю естафету, я вже довгий час служила в молодіжному служінні в команді Real Life United. Це було дуже круто, це було дуже яскраво і захоплююче. Ми разом робили конференції, ми разом робили клуби, ми разом робили табори, і все було дуже класно. І знаєте, якщо чесно, про підлітки я взагалі нічого не знала. І я навіть не дивилася в ту сторону. Ну от скажіть, коли ви чуєте слово «підліток», з чим воно у вас асоціюється? Тут 100% однозначної відповіді не буде. Але точно з книги, з біології ми знаємо, що це важкий перехідний вік, там, де підлітки стараються себе знайти, вони шукають себе. І ну, в них такий не дуже легкий характер, ви згодні зі мною. І ви знаєте, мені було, якщо чесно, дуже страшно згоджуватись на цю пропозицію, оскільки служіння пастора, в основі якого лежить любов. І я боялася, чи зможу я їх полюбити, чи зможу я їх прийняти такими, як вони є. Але все-таки у підлітків є одна дуже крута якість. Вони є справжні. Вони ще не навчилися носити маски. От якщо їм погано, вони плачуть. Якщо їм весело, вони сміються. І в одну секунду вони можуть плакати, в іншу секунду вони можуть сміятися. І ось ця справжність, вона підкупила мене, і все-таки я згодилась на цю пропозицію. Пастир. Пастир – це любов. І як ви думаєте, чи відразу в моєму серці з'явилася любов до цих підлітків? Чи легко мені було реагувати на їхню поведінку, яку ти інколи взагалі не розумієш? Ні, скажу чесно, було дуже важко. Було важко, оскільки треба не просто їх любити, треба стати для них другом, треба стати для них наставником. Це було в моєму серці, я цього дуже хотіла. Але, якщо чесно, коли вони щось там витворяли, я не знаю, в той час, що зі мною робилося. Але, знаєте, я поступово почала просто молитися до Бога, я поступово
почала трошки віддавати себе їм і жертвувати чомусь. І ви знаєте, і так же поступово Господь і далі працює з моїм серцем, і в моєму серці з'являється любов до них. До таких, знаєте, неоднозначних, до таких інколи дивних, до таких інколи взагалі вони навіть не знають, що в них в голові робиться. Але в моєму серці поступово Господь вкладає любов до них. І з самого початку було дуже страшно. Але коли я робила перші кроки, коли я почала з любові, так в моєму серці з'явилася ця любов. І я б хотіла точно сказати, що я можу підтвердити слова пастора, який був до мене. Якщо підліткове служіння засіло в твоєму серці, то це назавжди. І я хочу сказати, що коли ми будемо готові урізати себе в чомусь, коли ми зможемо чимось пожертвувати, там з'явиться Божа любов. Там з'явиться саме та Божа любов. Не просто, коли ми будемо уділяти час, не просто, коли ми будемо телефонувати, або просто щось робити. Коли ми почнемо жертвувати. Знаєте чому? Тому що є інша сторона жертви. Якщо ми знову заглянемо в словник, то є друга частина значення слова жертви – це добровільний внесок. І ось саме, якщо ми жертвуємо від щирого серця, якщо ми не робимо, знаєте, це з-під палки, бо нам так сказали, а якщо ми це робимо від свого серця, то саме там і з'являється ця любов. Тому від жертви до перемоги. З чого все почалося? Все почалося з любові. І я хотіла зробити висновок, що через твою жертву приходить Божа любов в ті сфери, де цього не вистачає. Добре, ми з вами спробували розібратися, з чого все почалося, але, думаю, треба йти далі. І з чого все почалося, але як воно працює? Що змушує від жертви перейти до переможця? Ми подивимось на другу частину вірша, «Даби всякий віруючий в нього». І тут зразу відповідь у нас є, тільки віра зможе від жертви нас зробити переможцями. Знаєте, саме цікаво, що інколи жертви, вони бувають випадковими. Але жертва Ісуса Христа, вона не була випадковою. Вона була запланована від самого початку світу. Тому все, що ти сьогодні проходиш в своєму житті, можливо, це проблеми, можливо, це якісь хвороби, можливо, ти стоїш на колінах на самому дні, але знай, це все не просто так. Це запланована дорога для тебе, якою Господь тебе веде для того, щоб жертви зробити тебе переможцем. І я думаю, вам всім відома історія одного юнака на ім'я Йосип. В книзі «Буття» з 37-го розділу розказується про його життя. Він був найменший серед своїх братів, і його батько Яков його дуже любив, і через це його брати, заздрили йому, так можна сказати. І вони, недовго думаючи, проходив караван біля них, і вони вирішили продати свого брата. Мало того, вони його продали, а той караван ще пішов далі. Він продав Йосипа в Єгипті. І так Йосип почав бути слугою в домі фараона. Але з часом, я хочу сказати, Йосипа зробили управителем цього дому, оскільки в нього все виходило дуже добре. В нього все класно получалося, і вони це замітили і вирішили його підвищити. Але в той же час юнак був дуже статний і красивий. Фараона була цариця, і вона поклала на нього глаз. І вона вирішила його звабити. Але Йосип був вірним Богу, і він просто взяв і втік. І потім цариця, вона на нього дуже розізлилася і наговорила на нього. Вона поскаржилася своєму чоловіку фараону, і в результаті Йосип потрапляє до в'язниці. Просто ні за що. Йосип потрапляє до в'язниці. І читаючи далі, ми знаємо, що в Йосипа був чудовий дар тлумачення слів. Снів. І коли фараону через якийсь час починаються снитися якісь дивні сни, він їх не може розуміти, до нього доходить інформація, що в нас у в'язниці є Йосип, який може тлумачити ці сни. І тут же фараон в один момент його звільняє з в'язниці і приводить до себе. Читаючи далі, ми з вами дізнаємося про те, що саме через дар тлумачення снів Йосип спас цілий єгипетський народ від голоду. А потім, коли його родина, яка втікала від голоду, прийшла до Єгипту, Йосип, пробачивши їм все, також спас їх від голоду. І ось саме цікаве, що підтвердженням вірності Йосипа, що Йосип був вірним Богу весь час, сидячи в тюрмі, будучи рабом, він був вірним Богу весь час. Оскільки там, коли ми читаємо історію життя Йосипа, там є одні слова, які повторюються більше 4 разів. Там були такі слова «Господь був з ним».
Коли Йосип був вірний Богу, Бог його ніколи не полишав. Тому на прикладі Йосипа життя я хочу сказати і вам, і собі. Якщо ми будемо залишатися вірними Богу, Господь ніколи нас не покине. І коли ми будемо йти по вірі, як ішов Ісус Христос, ми з жертви станемо переможцями. І тому я хотіла зробити коротенький висновок. Якщо ми будемо вірити в те, що в нашому житті буде перемога, то ця перемога станеться. Але дуже важливо, що робити? Крок віри. Завжди треба довіряти Богу і не відходити від нього. Просто так, як переді мною говорили, нічого не буде, потрібно діяти. Тому йди по вірі, як ішов Ісус Христос. І Ісус Христос вірив в те, що йому потрібно буде пройти велику дорогу і тяжку дорогу, але він йшов до кінця, і зараз ми маємо прекрасний результат, про який ми поговоримо трошки пізніше. Ну що ж, добре, від жертви до переможця. Як слово «жертва» разом з іменем Ісуса Христа набуває іншого значення? Ми вже розібралися, все почалося з любові. Все це рухає віра в Господа Ісуса Христа. А чим же все закінчилося? Якщо ми подивимося на третю частинку вірша «Не погиб, но имел жизнь вечную». Від жертви до переможця. Від любові через віру до життя. Ви знаєте, на початку цього тижня весь світ згадував страшні події 11 вересня, які відбулися в Сполучених Штатах Америки. Під час теракту в двох бізнес-центрах загинуло більше 3000 людей. Ця трагедія забрала дуже багато життів, але в той же час вона розказала багато історій, сміливих історій, де люди, не дивлячись на своє життя, вони йшли в вогонь, вони йшли в небезпеку заради того, щоб спасти тих, хто цьому потребував. І ось Сіріл Річард Рескола був головою безпеки банку Морган Стенлі. Цей банк займав, дивіться, 39 поверхів, але не з 1 по 39, з 44 по 73. І саме цікаво, він був головою безпеки, але він почав з охоронця. Йому важко вдавалося це, бо він весь час хотів, щоб проводили уроки надзвичайної евакуації. І коли він був охоронцем, на нього не звертали уваги, але з часом він був дуже відданий своїй роботі, і його зробили головою безпеки. І ось він весь час говорив про те, що потрібно бути готовими до різних евакуацій. Потрібно бути готовими до цього і готуватись. Але його не слухали. Але він стояв на своєму, він не зрушив свого слова, свого бачення, свого знання, і він весь час начальство говорив про те, що ні, нам потрібно готуватися. І в результаті він вибив для себе таку можливість в будь-який момент, коли йому це захочеться зробити. Чи то зранку, чи то ввечері, чи то будуть клієнти, чи то не буде клієнтів в банку, але він може робити уроки екстреної евакуації. Він написав 7 правил. Тепер подумайте, 7 правил, про які він говорив кожному, хто заходив в цей банк. 7 правил, як треба себе вести при евакуації. Всі крутили пальцем, думали, банк, ну взагалі, в нас такий солідний банк, там було дуже багато людей одночасно. Всі крутили пальцем і думали, ну, нехай. І тут 11 вересня о 8:46 настав той страшний час, якого чекав Річард Рескола. У башню світового центру врізався перший літак. Він відразу почав свій план з евакуації, і він менше ніж за годину він вивів з банку 2678 людей. Він їх не просто вивів, він їх спас. Завдяки тому, що він стояв на своєму, він спас цих людей. Здавалося, все добре. Він виконав свою роботу якнайкраще. Представте, коли загинуло більше 3000, а він скільки зміг спасти? Здалося все класно, але йому повідомляють по рації про те, що віце-президент банку, він був дуже зайнятий розмовою по телефону, і він не зреагував на цю евакуацію. І здавалося, ну зупинися, ти зробив таку класну роботу, ти спас скільки людей, ти просто великий молодець. Він, той же ж віце-президент, він сам винуватий. Ну була ж евакуація, він сам говорив по телефону, це його проблеми. Але ви знаєте, Рескола, він не зупинився, і він пішов туди назад в башню. І почався великий гуркіт, башня вже дуже сильно палала, і, на жаль, вона забрала життя цього героя. І здавалося, він став жертвою. Але через те, що він спас скільки людей, він став героєм нашого часу. Ну що ж, давайте повернемося до останнього, до мого головного запитання. Як від жертви до переможця? Як слово «жертва» разом з іменем Ісуса Христа набуває зовсім іншого значення? І один секрет, який би я хотіла, щоб ми з вами прочитали, в Ісаї 53 розділі написані такі слова.
Он был презрен и умолен перед людьми, муж скорбей и избавивший болезни. И мы отвращали от него лицо свое. Он был презираем, и мы ни во что не ставили его. Но он взял на себя наши немощи и понес наши болезни. А мы думали, что он был поражаем, наказуем и уничижен Богом. Но он изъязлен был за грехи наши и мучим за беззаконие наше. Наказание мира нашего было на нем. Ранами его мы исцелились. Ісус став невипадковою жертвою. Його смерть була запланована, і вся дорога, яку йому потрібно було пройти, це все було заплановано. Він терпів біль за кожного з нас. І Ісус був позбавлений життя незаслужено. Ми знаємо, що він не зробив ні одного гріха. Він став жертвою за нас, що ми з вами мали життя, що ми з вами мали те, що ми маємо зараз. І тому я хочу сказати, що моїм останнім висновком до третього запитання, чим же все закінчилося? Закінчилося життям. Так, а як? Тому що все, що позбавлене життя, Ісус може зробити живим. Давайте ми піднімемося на наші ноги. Ви запитаєте мене, Інна, почекай, так, а як? Все, що позбавлене життя, Ісус може зробити живим. Як від смерті перейти до життя? Трошки 20, десь приблизно 20 років тому назад після 3 важких операцій, я перепрошую. Приблизно 20 років тому назад після 3 важких операцій мого тата відправили додому помирати. Це був дуже важкий час, особливо для моєї мами, я тоді була ще маленька. Але саме в той такий важкий час Ісус, він постукав в серце моєї мами, і ми прийшли до Господа. І тоді, коли в наше життя прийшла любов Ісуса Христа, мої батьки вирішили йти по вірі, як було в другому пункті. Вони йшли по вірі, і вони згодилися йти на 4-ту операцію. І зараз мій тато живий. Ви знаєте, він не просто живий, він зараз у відпустці, у моєї бабусі допомагає по тому господарству. Від любові, яку Господь дав в наше життя, вони йшли по вірі, і вони отримали результат, вони отримали життя. І знаєте, в вашому житті можуть бути різні ситуації, які з вас роблять жертвою. Гріх тебе і мене робить жертвою, але тільки Ісус Христос з жертви робить переможця. Тільки Ісус Христос від смерті переведе нас до життя. Отже, що означає для мене жертва Ісуса Христа? Любов, віру та життя. Що дає мені жертва Ісуса Христа? Любов, віру та життя. І мені здається, найкращим закінченням цього буде просто наша молитва подяки Господу Ісусу Христу за те, що ми маємо життя, за Його жертву, за те, що Він пройшов до кінця, Він йшов по вірі, бо Він знав, що нас буде задіти з вами цілий зал, і ми будемо слухати про Його головну ціль – спасіння кожного з нас. Тому давайте ми запам'ятаємо три слова – любов, віра та життя. Від жертви до переможця, від смерті до життя переведе нас тільки Ісус Христос. Наш дорогий Господь, ми превозносимо Твоє ім'я і величаємо Тебе. Ми дякуємо Тобі за Твою велику жертву, за те, що Ти, знаючи, що Тебе чекає, Ти знав про цю біль, Ти знав про цей позор, про ці побої, Ти все знав. Ти знав про цю страшну дорогу Віа Долороса, Ти знав, але Ти йшов до кінця. В Твоєму серці була віра, що ми матимемо шанс на спасіння. Ми матимемо прекрасне життя тут, Господь. Спасибі Тобі за те, що Ти пролив свою святу кров, за те, що через Твою смерть ми отримали життя, Господь. Спасибі Тобі, Господь, що через Твою святу кров ми маємо зцілення, ми маємо звільнення, ми можемо мати тут прекрасне життя, Господь. І нехай наше серце ніколи не зупиняється дякувати Тобі про це, Господь. Нехай наше серце завжди буде радуватися і згадувати про Твою велику жертву, яка для нас стала великим життям. І Тобі одному нехай буде вся слава і честь во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І давайте віддамо гучними оплесками всю славу нашому Господу.
Слава Богу, ми ще залишимось на своїх ногах, тому що перед нами буде ще одна дуже важлива молитва. Ви знаєте, недавно так мені приглянулась стаття про те, що за останні буквально 5 років дуже сильно виросли медицинські дослідження і в ефективності лікування раку. Навіть один з методів, він мав свої побочні ефекти, але показав, що 90% ефективності він має. І я розумію, там було сказано великі цифри, навіть не буду їх озвучувати, скільки багато фінансів виділяється для того, щоб досліджувати, для того, щоб спасати людське життя фізично. Але знаєте, але в той же самий час диявол кидає дуже багато зусиль, фінансів і дезінформації для того, щоб закрити саму головну проблему, або, скажімо так, найбільшу хворобу, духовний рак під назвою гріх. Тому що він розрушає не тільки наше тіло, він в першу чергу вбиває наш дух і нашу духу, і нашу душу. І знаєте, але в мене є прекрасна для вас сьогодні новина. Я не просто хочу вас проінформувати, а сказати про те, що сам Ісус Христос ще 2000 років назад не просто винайшов цю вакцину, а Він заплатив своєю кров'ю для того, щоб ми сьогодні з вами мали прощення, мали очищення, мали зцілення і мали звільнення. І Ісус хоче прекрасного і благословенного життя сьогодні для нас. Він помер за нас. І хоче, щоб ми про це знали, щоб ми могли цим користуватися. Тому я хотів би сьогодні звернутися до тих, хто прийшов вперше, або ви не вперше, але ви ніколи не каялися у своїх гріхах. Якщо у вашому житті справді є така полоса проблем, безвихідь, вас мучить совість, ви розумієте, що життя ваше, можливо, ви поступаєте так, як вас вчили все життя, але якась розруха, якісь зруйновані відносини, проблеми, хвороби, причина цьому гріх. Але можна все це виправити. Я знаю того, хто заплатив велику ціну і простою молитвою примирення, покаяння перед Ісусом Христом може повністю змінити ваше життя. Тому, дорогі мої, я запрошую вас на цю молитву, щоб ми могли разом з вами помолитися тут спереді. Хто відчуває, хто ще ніколи не каявся, я знаю, можливо, в когось є страх, переберіть, а вдруг допоможе. Бо той скаже, ну, а не знаю, послухай, а вдруг допоможе. Це твій шанс сьогодні змінити своє життя. Це твій шанс сьогодні наблизитись до Господа. Це твій шанс сьогодні пізнати справжнє благословенне життя разом з Ним. Тому якщо хто є на балконах, під балконами чи в залі, послухай, перебори себе, знай, це прекрасне життя з Ісусом, яке Він тобі сьогодні хоче подарувати. Він хоче тебе омити, очистити і дати зовсім інше життя. Тому якщо хтось є біля вас або хто вагається, допоможіть просто зробити цей перший крок для примирення з Ісусом Христом. Зробіть цей шаг і ви побачите, як Бог може міняти нас зсередини. Якщо ще хтось на балконі, чи можливо в малому залі, ви, скажімо так, наважтеся на цей прекрасний крок. Тому що я хочу закликати вас до покаяння, бо тільки воно відкриває небеса до прощення і благословіння. Тому, якщо є такі люди, буду дуже радий бачити тут спереді. Якщо навіть хтось наважиться під час молитви, ви також проходьте. Проходьте, тому що я знаю, що це стид. Я знаю, що це дуже незручно. Я знаю, що це дуже, якби, неловко це робити і перед всіма виходити, молитися. Слухайте, але це справжнє, воно працює. Воно і справжнє дуже ефективне. Чому? Тому що кожен з нас, хто тут є, на 99%, він робив таку молитву і ні разу в своєму житті не жалкував. Проходьте, будь ласка, не соромтеся, проходьте. Я вас запрошую не до себе. Я запрошую вас до Ісуса Христа, до того, хто вмер і постраждав за ваші гріхи. Слава Богу! Слава Богу! Давайте ще привітаємо молодого чоловіка, який хоче змінити своє життя. Можливо, ще хто є. Ми зараз будемо молитися простою молитвою. Я буду говорити слова, а ви повторюйте їх за мною, але від свого щирого серця. І я вірю, що ця молитва змінить ваше життя. А якщо навіть під час молитви хтось наважиться, ще знову смілиться, проходьте навіть під час молитви. Давайте помолимось разом з вами. Дорогий Господь, я прошу Тебе,
Прости мене за всі мої гріхи. Очисти мене від всякої неправди. Я визнаю тебе моїм Господом і Спасителем. Благослови моє життя. Яви твою милість. Я дякую тобі за твоє прощення, яке ти сьогодні дав мені. Амінь. Давайте ми, дорога церква, помолимо, чи протягнемо руки вище, залишайтеся в своїх місцях, помолимось, благословим. Господь, я дякую тебе за кожного, хто вийшов, хто зробив цей крок, Господь, хто переборов себе. І я прошу тебе, благослови. Я знаю, що це початкова точка, від якої вони будуть іти, і їхнє життя буде преображатися, і ще буде більш благословенніше. Благослови їх на цьому шляху, для шляху восстановлення, до шляху благословіння Твого. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.